Росіяни заявляли, що їхній надсучасний гелікоптер – це літаючий танк, який неможливо збити. Бронювання, сучасна система оповіщення загроз, виявлення наземних цілей за 20 кілометрів, керовані ракети «Вихер» і так далі. Але є нюанс. Ці вертольоти, попри свою аналоговнітність, регулярно падають. І навіть від протитанкових комплексів. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про ударний К-52 «Алігатор». К-52 – це суто російська розробка, як продовження версії базового двомісного ударного гелікоптеру К-50, який виготовляли ще у 70-х. В червні 1997 року відбувся випробувальний політ прототипу К-52. Зрештою, у 2008-му в небо підняли перший гелікоптер випробувальної партії К-52. Російський ударний гелікоптер з гучною назвою «Алігатор» – це загалом така дика концепція ударного гелікоптера з піввісної схеми. Ця схема дуже складна. Що таке співвісна схема? Це два гвинти, які опертаються в протилежні сторони, один над іншим. Так? Ця схема дуже складна і вразлива. Там багато тяг між цими гвинтами, і перебиття, ну навіть гвинтівковою кулею перебити одну тягу, і гелікоптер негайно втрачає підйомну силу і падає. У 2011-му гелікоптери взяли на озброєння в армійську авіацію. Тоді їх було лише 9. У 2012 році виробництво збільшили вдвічі. І станом на початок повномасштабного вторгнення в Україну у росіян було до 140 алігаторів. Крейсерна швидкість К-52 – 260 км на годину, а максимальна – 300. Висота польоту – до 5 км, а дальність – 460. Взагалі, алігатор вийшов доволі легким. Максимальна злітна вага – майже 11 тонн. Для ударного гелікоптера маневреність – це невеликий параметр. Йому головне – знаходитися поза межею досягу зенітних комплексів. Або мати добру вертикальну швидкість. Тобто він піднявся, побачив ціль, вистрілив і моментально спустився нижче, заховався за дерева, заховався за пагорби. У версії К-52 екіпаж з двох людей сидить поряд, а не позаду один одного, як у Мі-28. Один відповідає за озброєння, інший, власне, пілотує. І от якраз росіяни передбачали у схемі пліч-опліч покращення комунікації пілотів. Ти сидить справа і нічого не бачить ліву сторону. Тобто реалізація всієї цієї концепції теж досить дика. Два члени екіпажу, які сидять поряд, а не один за одним, як в нормальних ударних гелікоптерах. Спробуйте стріляти, якщо ви сидите справа, спробуйте дивитися і стріляти в ліву сторону. На озброєнні гелікоптер К-52 має бортову 30-мм гармату 2А42. Боєкомплект включає в себе 460 пострілів. Втім, кут обстрілу доволі обмежений – до 12 градусів по вертикалі та 30 по горизонталі. Якщо ви хочете стріляти, вам потрібно або розвертати весь гелікоптер, ну, наприклад, боком, або застосовувати інші засоби ураження, бо інакше ви не зможете скористатися цією гарматою. Нормально гармата розташовується під фюзеляжем і має обстріл 360 градусів. На К-50 90 градусів має обстріл. Для озброєння К-52 має 6 підвісок. Основне – це ракети «Атака» із дальністю до 8 кілометрів, а також нахвалені керовані ракети «Вихер» із лазерним наведенням та дальністю в 10 кілометрів. Але проблема цих ракет у тому, що пілот буквально наводить ракету до кінця польоту. Відповідно, не може здійснювати різкі маневри в цей момент. На цьому відео український екіпаж збив К-52 із протитанкового комплексу «Стугна». Вистріл! Лазерна система наведення цих ракет, що «Вихер», що «Атака», да? І на час наведення він має зависати в повітрі нерухомо. От скільки ракета летить, це недовго, там, ну, хвилина-дві. Але за цей час вони зависають, і через це їх наші оператори досвідчені збивали навіть протитанковими ракетними комплексами, тією самою «Стугною». Взагалі на К-52 стоїть система оповіщення ракетних загроз «Вітівськ».
І якраз ракета від «Стугни» із лазерним наведенням вона б мала побачити ще за 10 кілометрів. Але так не сталося, як гадалось. Більше того, дальність стрільби ПТРК «Стугна» всього 5 кілометрів. Не спрацювало. Йдемо далі по захисту. На гелікоптер встановлено і радіолокаційний комплекс «Арбалет», який повинен виявляти ворожу техніку за 12 кілометрів. І після виявлення через оптичну систему ГОС екіпаж К-52 бачить, що це за ціль. В систему входить, до речі, і тепловізор, і лазерне наведення. Так от, одного разу росіяни знищили танк «Леопард», але виявилось, що це звичайний сільськогосподарський комбайн. Ви не знаєте, що це за ціль, коли стоїть? А от, я говорю, що це стоїть. Одна посоколька для нас. Ну давай по нему отработаем, что это? Он готов работать. Ну, по-перше, на гелікоптері тряска. По-друге, російські системи надійності їх відомо. І що вони кажуть одне, а що бачать в дійсності, це геть інше. От. Крім того, їм хотілося, дуже хотілося вразити. Могли ли екіпажі просто закрити очі на те, що це комбайн? Не вдалося росіянам і забезпечити належне бронювання К-52. Хоча до цього говорили, що всі важливі місця алігатора надійно захищені алюмінієвим сплавом, в тому числі і кабіна пілотів з бронескла. На цьому відео пілот алігатора показує, як куля калібру 7,62 мм пробила фюзеляж в районі двигуна і вивела його з ладу. Вертольоту довелось здійснити посадку на одному двигуні. Пробили і кабіну. Зайшло попадання, скоріше всього, калібром 7,62. Попали в правый промежуточный редуктор, пробили его, пуля застряла в данном редукторе правого двигателя. Далее попал тоже в гаргород в радиоотсек, прошла через блоки, пуля застряла в вертолете, пока ее сейчас техники ищут, ее достанут. При выполнении боевой задачи одно из попаданий было получено в левый борт. Данная пуля дошла до внутренней части кабины и почти попала мне в ногу. Така титанова ванна. Але радіолокатора в носовій частині, ну, зрозуміло, що він не прикритий бронею, і там досить обладнання радіоелектронного. А все, що вище пояса пілота, все може бути ураженими навіть звичайними кулями з автомата, що багато разів було продемонстровано. Перед початком повномасштабного вторгнення у росіян було близько 140 К-52 «Алігатор». Ще станом на липень британська розвідка говорила про 40 збитих «Алігаторів» з початку повномасштабного вторгнення. І точно більше десятка за цю осінь. Згадайте лише приліт по аеродрому в Бердянську. Зберігайте спокій, вірте в Збройні Сили.